Ну, на Донбасі затища. Системного вогню бойовики не ведуть. Але є окремі провокації в секторі Б. Це район Донецька. Ввечері двічі зі стрілецької зброї били по підрозділах військових біля Мар'їнки. А по сусідній Красногорівці стріляв великокаліберний кулемет. Загалом, упродовж вчорашньої доби, 2 вересня, бандформування 10 разів порушили режим тиші. Сьогодні, 3 вересня, з опівночі і до 6 ранку противник один раз порушив перемир'я. Близько 1 ночі зі сторони Сокільників бандити обстріляли з гранатомету сили АТО в Кримському, що на Луганщині.